Сімейна сварка у Миколаєві завершилася тим, що чоловік схопився за зброю. Налякана жінка хутко втекла з оселі та викликала поліцію. Додому повернулася вже разом з правоохоронцями. Вони з'ясували, що Буян нетверезий, м'яко кажучи, не зовсім контролює свої вчинки. Але за це притягнути чоловіка до відповідальності в нашій країні неможливо. Та цього разу агресора все ж затримали і навіть відкрили кримінальне провадження, щоправда, не через погрози дружині, а за те, що не втримався і напав на поліцейського. У Миколаєві чоловік погрожував дружині рушницею. Як це часто буває, не на тверезу, а добряче п'яним. Жінка, власне, через це з ним вкотре і посварилася. Нарікання той терпіти не став. Вхопив рушницю і навів на дружину. Сказав, що застрелить її. Жінка неабияк злякалася та ледве зуміла вибігти з квартири. Вже на вулиці вона дещо заспокоїлась, однак повертатися додому самій було лячно. Викликала патрульних поліцейських. Вже разом із інспекторами вона зайшла до помешкання, аби забрати свої речі. Чоловіка там вже не було. Проте за кілька хвилин він таки повернувся. Правоохоронці зауважили, чоловік дійсно був на підпитку, але тримався спокійно. Я отак живу, і все, не по барабану. Мені пацани вже мене ждуть. І все, не по... Не по... Зброю правоохоронці вилучили. Свідчення дружини чоловік підтвердив, але заперечив. Наміру стріляти із мисливської рушниці не мав. Хотів просто налякати. Я ніколи в житті тебе не обіжу. Тому що ти, ну, ти мій брат, ти мій. Ніколи в житті, ну, ти не думай так. Та невдовзі після цих слів 34-річний чоловік зненацька напав на одного із патрульних, вдарив його в обличчя. Правопорушника одразу затримали, застосували кайданки. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Однак це за напад на поліцейського та тримання зброї. За погрози ж дружині та насилля в родині притягнути до відповідальності вкрай важко. Більше того, навіть ізолювати агресора неможливо. І така ситуація, на жаль, не рідкість. Щодня із невеликими відмінностями вона повторюється у десятках українських. Сімей. Жінки зазвичай терплять до останнього. Врешті діяти, тікати від кривдника, звертатись в поліцію, їх змушує або загроза власному життю, або життю дитини. В Україні відсутні будь-які захисні приписи, які б дозволяли, наприклад, навпаки, забороняти кривднику перебувати в помешканні жертви. Тобто сьогодні сама жертва змушена покидати свою домівку через те, що її б'ють. Тож правозахисники зазначають, надавати допомогу жінкам, які змушені від домашнього насилля шукати прихистку, звісно ж, потрібно. Але має бути і робота із кривдниками, вкотре експерти наголошують на необхідності ратифікації Стамбульської конвенції. На їхню думку, це врешті покладе початок ефективній боротьбі із насиллям в Україні.